Хоча в Україні і скасували різнобій правил для перехрест із круговим рухом, однак це не стосується Хуста. Зокрема, руху на так званому перехресті вулиці Львівської, Духновича, Свободи, Небесної Сотні. Чому? Тому що це не зовсім перехрестя і встановлене тут коло не зовсім кільце. Однак не всі про це знають. Зазвичай гості міста часто плутаються. Це при тому, що дорожні знаки чітко визначають головну дорогу, відтак і напрям руху автівок по ній має пріоритет. Правила змінені на подібного типу доріг, де є кільцевий рух. У даному випадку дане перехрестя не є кільцевим. Якщо взяти до уваги норми державних будівельних норм, так, ДБН, які визначають чітко параметри, тобто кільце повинно мати радіус не менше 30 метрів, а відповідно в діаметрі 60. Якщо врахувати це положення, то цей рух, він не є кільцевим. Вулиця Небесної Сотні, попередня назва Гвардійська, знаходиться дещо в стороні і перетинається не з кількома вулицями одразу, а лише з однією, безпосередньо з вулицею Свободи. Тобто це не є рівноцінне чи рівнозначне перехрестя. В даному випадку ми зібрали були таку нараду за участю представників поліції, управлінні, виконавчого комітету Хуської міської ради, громадськість, представників саме компетентних, які визначають ці, кажімо, правила руху. І ми визначили, що в даному випадку застосувати ці правила навіть неможливо. Тож тут нема відповідних параметрів ні перехрестя, ні кільця. Замість останнього встановлена клумба, яку якраз і плутають з колом. Однак, окрім знаків, встановлені і дорожні острівки, що повинні допомагати водіям зорієнтуватися. Зауважимо, головна дорога прямує з Львівської на вулицю Свободи. Бічними вулицями залишаються Духновича і Небесної Сотні. Тобто все лишається так, як і було досі, без змін. Удобно лише. Ті, хто приїжджає, тим погано зараз. От і приходжу, то думаю, що кольцо лавно. На самому ділі тут може аварії бути стільки, що. По-перше, це дуже мало місця на, або було кільцевий рух. Зараз то є практично, нема великих пробок, і я вважаю, що так повинно залишитися. Більший наплив дороги, тобто автомобільного транспорту, їде із Львівської в сторону автовокзалу. А то другорядні вулиці, так що зараз нормально. Я звик, а той закон, що прийняли, щоб тут таке зробити, треба кільце, щоб було хоча б в три рази більше. Тому що це кільце маленьке, поки на ньому машина заїде, то вже путанина буде. Зручно, чого не зручно? Зручно? Так, звісно, так. Кольцо головне вже було. Я думаю, ліпше нічого не було. Отож, більшості місцевим до вподоби, що наразі зміни не торкаються Хуста. Вони звикли так, як є. Тим більше, що експериментальний круговий рух свого часу тут був і він себе не виправдав. Тоді систематично спостерігалися затори. Зараз їздити стало легше, принаймні так стверджують водії.